Друзі, всім привіт! Ми сьогодні в Плзні приїхали в гості до нашої подруги Христини, яка нам сьогодні розкаже про актуальну ситуацію на ринку нерухомості, іпотеки в 2024 році. Христина, привіт! Привіт! Привіт. Я радий бачити тебе, радий знову зустрітися, аби розказати нашим друзям, нашим підписникам про загальну ситуацію на ринку нерухомості, іпотеки в 2024 році, тому що зараз також дуже багато помінялося, вже за рік, як ми робили з тобою перше відео наше про іпотеку, дуже багато відгуків. Що зараз взагалі відбувається на ринку в Чехії з іпотекою? Які взагалі зараз ставки? Потрібно брати іпотеку чи не потрібно? Можливо взагалі її взяти? Розкажи, будь ласка, трошки детальніше. Так, ну ринок нас приємно дивує. Так, відсоткові ставки пішли стрімко вниз. Якщо брати той проміжок часу рік, та то рік назад були відсоткові ставки приблизно в районі 6%, то сьогодні вони вже близько 5%. Та це ми маємо 1% за рік. До речі, основне падіння відсоткової ставки сталося після нового року. Вони якось частіше Чеський народний банк робив засідання і кожного разу просто піввідсотка своєї основної ставки відсоткової та понижував. Що в принципі і почали реагувати на це банки, почали знижувати відсотки. От. Але якщо ми будемо дивитися на загальному, відсотки падають, це класно. Але знову ж таки, ціни на нерухомість ростуть. Чому? Тому що починається величезний попит. Та іпотека стає дуже популярною, тому що люди розуміють, чим нижча відсоткова ставка, тим ціна за оренду прирівнюється до ціну за іпотеку. Та відповідно, який сенс платити за оренду, якщо плюс-мінус то саме можна заплатити, але жити вже в своєму, яке росте в ціні. От, відповідно, чим більше людей починає це розуміти, чим більше людей починають звертатися за іпотекою, знову ж таки, більше людей починають вже мати перший внесок, тобто мати всі дані, які потрібно для того, аби її взяти, аби її отримати, ту іпотеку. Та і починаються бої за квартиру. Та? Десь плюс-мінус, якщо наші підписники знають, наприклад, то, що робилося в році 2020-му, та, коли відсоткові ставки були на мінімуму, коли квартири, в мене є, напевно, троє знайомих, які квартири брали навіть без проглядки, та вони просто дзвонили, ми беремо вже, скидуємо резервацію, не продавайте. Та, тому що на одну квартиру приходило 20 людей. Та. Зараз 20 людей не приходить, але вибити вже знижку на квартиру чим раз важче. Та, але відсотки, наприклад, падають плюс-мінус тенденцією на 0,2, а ціни ростуть на 200 тисяч. Це не кажу зараз по цілій Чехії, воно знову ж таки залежності від регіону. Кожен регіон має свою цінову карту, та, де розписується вартість нерухомості за метр квадратний. От. Але тенденція буде продовжуватись така, що до кінця року нам банки обіцяють 4,5% на відсоткових ставках. Та, ну, і відповідно ближче до кінця року, коли відсоткові ставки стануть 4,5%, тоді квартири виростуть в ціні. Тобто є тенденція до того? Тобто на сьогоднішній день вже ще не настільки воно виросло, і реально взяти іпотеку, реально взяти квартиру, вибрати ту, що вам сподобалось, без конкуренції. Але хто слідкує за сайтами, наприклад, SRA Realty, та вони бачать, що гарні квартири появляються, і вони практично зразу зникають. Да, так, слідкую, бачу таку тенденцію. Я так почув від тебе 4,5%, тобто, в принципі, це реально. Відсоткова ставка, яка то, що нам прогнозують банки. Зараз яка на даний момент, на квітень 2024 року, відсоткова ставка середня? Середня буде 5,2. 5,2? 5,29, 5,2, 5,24, там, тобто в залежності від банку. Можна взяти за таку відсоткову ставку зараз іпотеку? Так. Добре. Таке питання, ну, воно можливо повториться, як ми розповідали і раніше, як взагалі підготуватися до іпотеки, щоб це знаєш, вийшло так максимально зручно для людей? Розумію. Підготуватися до іпотеки треба не лише на протязі останніх, там, наприклад, 3 місяців, та, але треба звернути увагу на те, що у вас діється на банківському рахунку на протязі останнього року. Тому що банку що цікавить останній рік.
означає, що не повинно бути жодних транзакцій, криптовалюти і так далі, далі. Все, що є не оподатковані доходи, та не повинно бути на рахунку ніякі діп спорти, от що стосується хлопців, та починають ставки на спорт. Та от якщо на протязі останнього року на рахунку була така одна транзакція, це окей, але якщо їх 10 в місяць, банк порахує вас просто як ігрока. Іпотеку не дасть, так. Знову ж таки, потрібно налагодити свої співвідносини з роботодавцем, так? Не може бути таке, що він вам останній рік платить 19 тисяч у цю мінімалку, прийшлося брати іпотеку три місяці до того він вам посилає 70 тисяч. Банк порахує середньоарифметичне. Банк порахує середньоарифметичне. Тобто, підготувати доходи. Саме основне також це перший внесок. Та? Якщо є проблеми з накопиченням першого внеску, відкрийте рахунок в банку, де вам не приходить зарплата. Та? Наставте собі тривалий платіж, щоб з вашого рахунку, наприклад, як кредит. Та? Ніж брати кредит на перший внесок, ви ще маєте, наприклад, рік до того, ніж плануєте взяти іпотеку, ніж взяти кредит на перший внесок, ліпше зробіть так, щоб от місячний платіж за кредит, умовно. Скажіть, що це кредит, і ви його маєте сплатити. Надішліть ту суму та на інший рахунок, поставте ті гроші там на спожитий учет, тобто це як купівка, але вона безумовна, там немає жодних умов. Ви можете там складати гроші, наприклад, до півмільйони, та, під 5-6%, і відповідно звідти можете забрати ті кошти також, коли завгодно. Відкрийте просто, хай відкриють клієнти рахунок в іншому банку, надсилає туди 2-3 тисячі в місяць. Рахуйте це своїми витратами, якщо не вмієте наскладати. Та, але це все одно, якщо ви візьмете іпотеку і візьмете кредит на перший внесок, вам той кредит все одно треба платити. То давайте почнемо готуватись з того, що принаймні якусь частину ви назбираєте. Тим самим, що умовно кажучи, кредит ви платите, але сам собі. Так. І ще й плюс-мінус не платите ви відсотки банку, а банк відсоток вам. Тих 6 за те, що ви зберігаєте там кошти. Та не тільки їх зберігати, але накопичувати і примножувати. Це би, як на мене, би було найправильніше. Та, потім люди починають брати кредити на перший внесок, брати іпотеки, потім вони, боже, ми то не можемо платити, а тут ще страховка виявляється, треба. Та? І насправді вони себе просто доганяють до фінансової прірви. Та? А моє завдання що? Зробити їх фінансово грамотним. Так що найграмотніше буде сісти, порахувати, де діваються гроші. Та? І ті гроші, які є вільні, сказати собі, що, бо в мене є люди, каже, я не вмію збирати, але вмію віддавати кошти. Та, окей, почни їх віддавати сам собі. Почни їх віддавати сам собі на інший рахунок, де ти навіть доступу не маєш до того інтернет-банкінгу, щоб ти навіть не бачив ті гроші, вони тобі не мозолили очі. Ну, головне, щоб потім люди забрали ці гроші, тому що якщо вони не будуть розуміти, як туди зайти, то подивитися. Прийдуть на відділення банку зміни, то вже найпростіше. Повір, коли людям треба гроші, вони знайдуть, як зібрати їх. Добре, дякую. Христина, чув про таку новину з приводу рефінансування, що з нового року міняються там правила з переходу з іншого банка на інший. Розкажи, будь ласка, про це трошки детальніше, тому що багато таких, можна сказати, неясностей з цього приводу. Що там змінилося? Ну, перш за все, це йде причиною всього стала низька відсоткова ставка. Так, принаймні падаюча відсоткова ставка. Банки вже наперед дають собі якісь певні умови, які в майбутньому можуть забезпечити, не перешкодити міграції клієнтам так, з банку в банк. Тому що як тільки відсоткова ставка впаде до свого мінімуму, почнеться величезна міграція клієнта з банку в банк. Відповідно, банку це не цікаво, банку це не вигідно. Та ви взяли іпотеку за 6%, в рік поплатили, тобто заплатили банку всього-навсього за один рік, а не за там 8 років, які мали фіксації. Та? Тобто ви собі зафіксували цей 6% на 8 років і тікаєте через рік в інший банк. Та? Тобто ті, хто до речі, підписав... зараз переб'ю тебе, перехід можливий через рік чи через два? Ну, немає. Немає умов, тобто можна перескочити, ну, не відразу, не в перший місяць. Тобто через, ну, беремо в рік. Так, через умовно через рік уже можна перескочити, якщо, наприклад, прям рухнув. Я би казала два. Два. Так, два роки, наприклад, брав під 6, а зараз через 2 роки стає 4.
то вже можна мігрувати. Ну от банк, щоб перешкодити тій міграції клієнтів з банку в банк, встановив умови. Які були умови до? Так? Умови до було такі, що ви берете іпотеку, фіксуєте її на 5, на 8, на 10 років, скільки завгодно, і при бажанні в момент фіксації, так? Ще, наприклад, у вас не закінчилася ця фіксація, але ви хочете змінити банк. Ви платите штраф приблизно до 1000 корон, там 700 тисяч корон в залежності від банку. Зараз банк, не банк навіть, а закон чеський народний банк, та він встановив умову, якщо в момент фіксації клієнт захоче змінити банк, ті клієнти, які іпотеку підписали з 1 вересня 2024 року, та, тобто ще встигають піти тисячу штраф, та, а хто підпише вже іпотеку з 1 вересня 2024 року, в них буде інша умова. Умовно кажучи, я взяла іпотеку на 5 років, фіксація у мене на 5 років, та іпотека на 30, фіксація на 5 років, відсоток 5%. Та? Через 2 роки у мене відсоток падає, загально відсоток падає всюди в банку на 3,5, а в мене 5. Мені обідно, ні? Я ж хочу поміняти. Що робить банк? Банк рахує, що в мене до кінця фіксації залишається ще там 2-3 роки. Та? Значить, за кожен рік фіксації вони беруть 0,25% від суми, яка залишилась до сплати. Це якщо ти хочеш змінити банк? Так, це, наприклад, у мене там 3 мільйони залишилось, і вони 0,25% з 3 мільйонів беруть за кожен рік. Але, якщо в мене фіксація, наприклад, була на 10 років, і в мене ще залишилось 8 років фіксації, та, то по 0,25% це непогана частка. Тут, знову ж таки, закон банк обмежує в тому, що максимум банк може взяти 1%. То виходить так, що мені все одно вигідніше змінити банк, заплатити 1%. 1% від 3 мільйонів – це 30 тисяч. Заплатити тих 30 тисяч і перейти в інший банк. Але з відсотка 5, наприклад, з половиною на 3,5. Та? Я в один рік тільки на відсотках зекономлю там 100 тисяч. Та я заплачу 30, але в мене ще, наприклад, я собі той 3,5% той відсоток зафіксую собі на 10 років. Так, і 10 років мене не болить голова, хай там валиться світ, хай там 10%, 20% на іпотеці в мене 3. От. Добре, таке... З тої сторони воно вигідніше. Дивись, такий момент. Наприклад, ну це так, знаєш, з області фантастики кажуть. Скільки разів можеш міняти це рефінансування? Наприклад, 5, 3, а потім 1,5% стає іпотека. Ну, наприклад. То вже в залежності просто на це буде дивитися банк. І банк буде дивитися на розмір штрафу і так далі. Якщо ми говоримо про розмір штрафу 700 крон, 1000 крон, та, не можна часто. Та, тому треба вичекати, умовно кажучи, найнижчої відсоткової ставки, а тоді вже міняти. Більше того, можна навіть не заплатити тих 700 крон або 1000 крон штрафу, якщо робити... Воно називається, в принципі, рефінансування внутрішнє, так? Тобто не міняючи банк. Ага. Та? Не міняючи банк. Таке теж можна, на то існують свої секретики, як це зробити. Ага, та, своїм клієнтам з радістю розкажу, не можу сказати це на загал, бо отримую по шапці. От. І знову ж таки, розказується тільки тим, яким варто дійсно міняти, в кого 6%, буде 4, та в кого 4,5, а є 4, не розказую того, тому що дістанемо по шапці і клієнт, і я, і заплатимо величезні штрафи, та, але можливість є, не змінюючи банк, та змінити відсоткову ставку, просто існує на то певні кроки, як цього досягти. Добре, супер, дякую тобі. Можливо взяти декілька іпотек. Ми зараз стоїмо, до речі, на порозі розвитку. Буду щасливо, бо це робити спільно з першого місця взяти наступну іпотеку. Це прекрасно. Я не хотів це сам казати, щоб це ти сказала. Так. Але я її тримаю на четвертій. Розумієш? Щоб четверту? Не четверту, а третя. Третя буде літом. Дай Боже. Голова лопається, чесно.